Вітаю, друзі! 16 травня, в день української вишиванки, в 2 години ночі, в Київ, в Україну, повернувся найбільш одіозний за весь час її незалежності олігарх Ігор Коломойський. Ігор Коломойський повернувся в Україну. Про те, що літак із бізнесменом на борту приземлився о 2:30 ночі у Дніпрі, повідомили журналісти програми «Схеми». Згодом своє повернення до України підтвердив і сам Коломойський. Ігор Коломойський свої статки здобув у буремні бандитські 90-ті, і тому без гарантій безпеки впливових осіб, які приймають рішення в Україні, домовлення еліт політичних та олігархічних економічних груп, Ігор Коломойський ніколи би не повертався в Україну. Це ж підтверджує і те, що Верховна Рада України своєю більшістю конституційною в 300 голосів прийняла рішення про проведення дня інаугурації 20 травня. Це було компромісне рішення, яке свідчить про консенсус у владній вертикалі України і домовленості політичної еліти як такої. Отже, день інаугурації визначений, і формально у Володимира Зеленського, новообраного президента, залишається ще 8 днів для розпуску діючої Верховної Ради України та парламентарів, які в ній знаходяться. Однак не все так просто, тому що більшість народних депутатів, які представлені у Верховній Раді, розуміють, що вдруге до неї вони за жодних обставин не потраплять. Серед них і Народний фронт у своїй більшості, це і радикальна партія Ляшка, і партія «Самопоміч» Садового, інші політичні сили меншого гатунку, які на даний час мають низький рейтинг і до Верховної Ради за жодних обставин не потрапляють. Частково вибори будуть цікаві представникам блоку Петра Порошенка, особливо ті частині мажоритарні, які роки перебування при владі Петра Порошенка працювали на своїх округах. І якщо система виборча в Україні не зміниться, вона є зараз у нас змішаною, вони зможуть перемогти на своїх округах, змінивши політичні вподобання і політичні кольори. Для Володимира Зеленського теж вибори зараз вигідні, тому що він розуміє, що при прийнятті будь-яких політичних рішень йому прийдеться щось обіцяти і діяти в інтересах держави, а це, в свою чергу, не сподобається його великому електорату, як на Сході, так і на Заході. Отже, від цих рішень в будь-якому випадку будуть вигравати партія «Батьківщина» Юлії Тимошенко та опозиційний блок на Сході, який зараз представлений двома течіями, це Ахметовською Вілковим і Медведчуком Бойко. Отже, як ми з вами розуміємо, нас чекає досить гаряче літо і спекотна осінь. На небосхилі українському політикуму з'явився Святослав Вакарчук, і сьогодні, в день прильоту Коломойського, він оголосив про похід до Верховної Ради і створення партії «Голос». Ця партія співзвучна з громадською організацією «Всеукраїнське об'єднання «Голос», яку я очолюю вже 7 років. Як розвиватимуться політичні події в Україні, ми будемо інформувати вас, аби ви приймали усвідомлення рішення, за яке би в майбутньому не прийшлося шкодувати. Підпишіться на канал «Політика.UA», знайте більше і залишайтеся проінформованими.